коли визиваю, щоб викачували воду. І я говорю, в Києві дом пішов під воду, а ми завжди звертаємося, щоб викачали воду. Слідуючий буде ваш, піде під воду. Жителі будинку по вулиці Першотравнева, набережна 6А, звернулися до нашої редакції. Кажуть, вже десятиліттями їхній будинок зовсім в неналежному стані. Зокрема, нарікають на постійно підтоплений фекаліями підвал. Кажуть, телефонували до водоканалу останній раз тиждень тому. На аварійну бригаду чекають досі. Реакції немає жодних. Усі аварійні служби людей просто ігнорують. Це вже 38 років. І недавно, коли я писала у це в горисполком, і з горисполкома от відповідь мені прийшла, каже, вийдуть з водоканала. Приїхали, взяли високі чоботи, подивилися, ну, взялися за голову, тут велика проблема, тут тони води. Але ви будете вдома, буду вдома, але чекайте. От чекаю сьогодні вже тиждень, як я їх чекаю. Ходили обурені мешканці і на прийоми до міської влади. Писали запити, проте відповіді та реакції залишились тільки на папері. За десятки років вирішити проблему ніхто так і не спромігся. Приходили, не встранили ніяку проблему. Ми так і лишаємося з нашими дуже тяжкими проблемами. Все воняє, запах такий. І ніхто проблему не рішає. Люди кажуть, під час затоплень підвалу каналізація витікає у квартири першого поверху. Від цих проблем вже неабияк втомилися і не знають, куди звертатися. Не розуміють, чому повинні сумлінно сплачувати кошти, натомість нічого не отримувати і жити не в людських умовах. В нашій квартирі заборгованості за плату ІТВ-сервіс ніколи не було і не є. Наш дом плати у місяць повинен платити 5,5 тисяч. За рік виходить 66 тисяч. Максимум, що ІТВ робить, це коли приведеш сюди дворника, сама поймаєш його, щоб раз у місяць чи в два місяці підмів біля дому, біля під'їзду. І якщо дозвонишся до них і допросишся, що викачать воду. Особливо важко доводиться жити в літній період. Через спеку сморід жахливий, вікно неможливо відкрити, кажуть люди. Плісінь через вологу вже навіть у квартирах. На неоднократне звернення виконком, ВТВ-сервіс, водоканал. Максимум, що яка реакція на це йде, що максимум після місяця звернень, упрашувати їх треба, вони прийдуть, викачують воду. Все. В підвалі труби були 2 роки тому, потріскались, вони там щось заміняли, заробили, то вже таке. А ті, що стояки йдуть у нас на воду, то ті вже там всі пригнили, там вже не можна, якщо треба перекрити воду, то до стояка не дотронешся, бо там вже все прогнило, просочилося. Люди сподіваються, що комунальні підприємства і, зокрема, чиновники, які могли б вирішити цю проблему, перестануть робити для жителів будинку ведмежу послугу. І нарешті їх почують. Я кажу, неоднократне звернення виконком, ВТВ-сервіс і водоканал ніяких результатів не дає. В тому числі я була на прийомі неодноразово у начальника горжилуправління, була у зам у Барчія. Відписалися, написали, що ІТВ-сервіс повинен то устранити. Новоси нині там. Обурені мешканці кажуть, що крім підвалу у будинку чимало проблем. Зокрема, стан під'їзду та даху, який при опадах регулярно процікає. Вода із 9-го поверху поступає ледь не до 1-го. Підвал затоплений постійно, і сморід іде по всьому дому. Друге питання. У нас і труби, що йде. Друге питання. Криша. Там ліньовки нічим не зароблені. Туди, як йде сильний ливень, дощ від голубей, спадають ці пір'я, вони забивають каналізацію. Той рік у нас було так, що вибила ліньовка, у мене квартира повністю була каналізаційними відходами затоплена. Коридор, кухня, все. У мене кухню затопило все. Там набилось ці жири, і вона вся вилишла. Максимум, що вони зробили, підвісили на вірьовку цю трубу на проволоку. Все. Наверху козирки. Той рік приїжджали, вони щось там робили, але до сих пор вони всі побиті. І якщо на когось упаде, то ніхто не буде винен. Жителі будинку нарікають, зокрема, і на роботу водоканалу. Кажуть, на питання, чому їхню ситуацію ніхто не вирішує, там посилаються на скорочення штату. Утром встаю, біжу в підвал, дивлюся, якщо є вода. Якщо є вода, біжу в каналізаційний люк, дивлюся. Є там повна шахта, тоді дзвоню в водоканал, тоді дзвоню в ІТВ-сервіс. І після того
нужно місяць чи більше, чи от тепер було півтора місяця, просити, щоб пішли, хоча б викачали ту воду і почистили ту каналізацію. Вони сказали то, що вони тепер посокращали з цим локдаун, з цим, вони посокращали всіх людей. Чи почує цих людей місцева влада і комунальні підприємства, які відповідають за належне утримання будинків, покаже час. Та все ж таки у жителів будинку є сподівання, що проблему вдасться вирішити.